Відновити свої повноваження і оскаржити домашній арешт через суд намагається мер Бучі Анатолій Федорук. 13 жовтня Печерський райсуд столиці вибрав для нього запобіжний захід – домашній арешт і зобов'язав носити електронний браслет. Два тижні тому усунув Федорука від виконання службових обов'язків на час розслідування кримінальної справи. Міського голову Бучі звинувачують в незаконній передачі земельних ділянок. Сьогодні суд не розглянув апеляції, з Печерського суду не надійшли матеріали справи. Засідання перенесли ще на два тижні, на 22 листопада. Захист Федорука закликає суддів не зволікати, щоб не паралізувати роботу міста. Зв'язку з ненаданням Печерським районом суду міста Києва матеріалів судового провадження вважати його слухання неможливим та відкласти апеляційний розгляд даного провадження. Дивним складається судова система, яка як синхрон відпрацьована, Печерський суд на протязі місяця не має можливості направити на вимогу апеляційної інстанції матеріали судового засідання. Я вважаю, що це іде свідоме затягування.